У нас є, знаєте, 22 членів колективу. Частина людей продала пай одному членів колективу ПОПу, інші продали ПОП, хоче зареєструвати свою частку у розмірі 52% і відповідно керувати організацією, в яку не вклав ні матеріальних, ні фізичних своїх зусиль. За весь цей період не пропрацювавши у нашій організації жодного дня. Ми пробуємо якось відстоювати свої права, але якщо ми не виберемо собі керівника підприємства, а керівника підприємства ми можемо вибрати тільки на загальних зборах членів колективу, наша фірма не зможе працювати. Тому що починаються у нас проблеми з податковою, ми не можемо здавати податкові звіти, в частності по ПДВ, і відповідно починається різна система штрафів, пені, і не знаю, як ми будемо далі працювати. Хтось собі за мету поклав розвалити колектив. Із всіх членів колективу раніше було там 70 чоловік, зробилося 20 чим-то. І чим далі, тим менше. Тому що хтось собі поставив за мету, щоб чим менший колектив, тим легше з ним буде розібратися. Розумієте? І легше буде скупити і одно друге. Наприклад, коли я приймався на роботу, у статуті було записано, якщо людина пропрацювала там 3 роки, має право подати заяву і стати учасником колективу. Чи рік, не знаю точно. Але потім що робиться? Проробив я, наприклад, 3 роки. Через 3 роки беруть, міняють статут. Уже прописують там 7 років чи скільки. Має проробити. Добре. Проробили ми 7 років. Через 7 років взагалі беруть, знімають цей пункт, щоб ніколи не приймати нових учасників у колектив. На мою думку, тут прямі порушення моїх трудових прав. Логічно подумати, у нас вихід такий. Вернутися так, як це ж і в державі верталися до Конституції старої. Вернутися до старого статуту, прийняти людей, і це буде по справедливості всіх, хто проробив 10-15 років, прийняти їх в колектив і вже з цими новими учасниками колективу проголосувати і вибрати легітимного директора, і це буде справедливе рішення. Бо той, який сюди хоче прийти, йому не треба робити, йому достатньо все продати, і ще й правнуками будуть сити. Тобто обоє все продали. От. Розумієте? Завтра він сюди йде, обосихне, завтра утіряти всіх на вулицю. А на якому праву, на якому основі права мали продати? Поділили і скупили у кого. Завели Оксану Поп сюди. Таке, ну добре, то вже так було, так було. 4% там, 4% то не таке. Підпишіть, хлопці, будьте добрі, давайте, якось воно буде, це таке, добрий хлопець і так. Без ніяких зборів. Сись добрий хлопець, поскуповував тих, що давно вже повмирали, поскуповував і вчинив і так сулі-мулі, через то у нього стає 50% із неба. Впало йому просто так, йому просто впало і вся організація з територією. Наш керівник покійний багато зробив для цієї організації, але якби він знав, що буде зараз, до того би він не довів. Досить суттєво піднялися виконання. Ми виконали на 22 мільйони, ми продали продукції і відповідно сплатили до бюджету дуже великі цифри. На загальну цифру 2 830 000 ми заплатили податків. Це досить суттєво для нашого району. Я не думаю, що наш район зацікавлений в втраті такої фірми, таких поступлень в бюджет. До смерті керівника нашого покійного Юрія Івановича рухів ніяких не було. Після смерті вересня 2014 року людина почала скуповувати частки. Тобто більшість продала свої частки. Під час своїх засідань мене не визнають ні виконуючого обов'язки керівника, суд мене не визнає, хоча виносить рішення. Я є ніхто, тобто зараз, який день буде розгляд цієї апеляційної справи. На теперішній момент, це вже тягнеться значний період, з вересня місяця. Ми дійшли до такого періоду, не знаю, було озвучено, не було озвучено, нам потрібно керівника. Такого чи інакше, тому що фірма без керівника існувати не може. Але, говорю, то доходить до такого періоду, що ми не зможемо ні заробляти, ні робити, тому що
мається ситуація вирішена, чи так, чи інакше. Я говорив вже з тими людьми, які за мене прикажуть, що я здаю, що я продаю. Я їм то пояснював. Вони не чують, не чують. Може хтось чує, може хтось мене розуміє, не розуміє. Ситуацію треба вирішувати. Чи так, чи інакше. Яка в нас проблема? З чого вона почалася? Почалася вона із померлого керівника. Чого? Він ніколи не хоче давати людям на руки ніякі документи, ніякі протоколи зборів. У нас протоколи зборів. Самі збори проводилися, я може пам'ятаю, двічі, тричі, коли в нас були збори. У 2014 році, коли Юрій Іванович увів, бо він пообіцяв померлому попу старшому його сина, якби або трудоустроїти, або як. То же саме проведення зборів тут не було. Тим не менше протокол був підписаний по доброті душевної нашої. Такі ми люди, добрі люди, розумієте? Але ми не думали, що з того такого вийде. Можу у тому звинуватити Говбан Валентину, у якої я просив, дай мені документи, навіть у вересні місяці. Вона не хотіла мені дати ні один протокол зборів, категорично. У нас є тут колектив асфальтний, дробільний, бригади там, робочі, водії, трактористи, каткісти. Колектив дружній, один за другого буде стояти горою. Ну тим не менше, факт є факт. Нас ставили перед фактом таким, що не можемо далі працювати.